Прокурори змусили Луцькраду оформити право власності на сховище, в якому можуть укритися 300 людей. Як ідеться у повідомленні прес-служби, Волинський окружний адміністративний суд задовольнив позов окружної прокуратури про визнання протиправною бездіяльність Луцької міської ради та зобов'язав орган вжити заходів для оформлення та державної реєстрації права власності на захисну споруду цивільного захисту вартістю понад 5,5 мільйона гривень. Бездіяльність чиновників створювала передумови для зловживань у розпорядженні майном та ризики безпідставного вибуття його із власності територіальної громади, йдеться у повідомленні. Врешті міську раду зобов'язано оформити право власності на сховище.